8 колишніх бранців Кремля нині перебувають на стаціонарному лікуванні у клініці Феофанія. Медики вже обстежили їх і визначили попередні діагнози. Кажуть, тяжкохворих серед пацієнтів немає, всі почуваються задовільно. Однак, зазначають в медустанові, колишнім полоненим, окрім медичної, необхідна і психологічна реабілітація, тому з ними працюють психіатри і психотерапевти. Ще двоє звільнених – Роман Сущенко і Олег Сінцов – відмовилися від госпіталізації. А от Станіслава Клиха перевели до військового шпиталю, бо він потребує спеціалізованої медичної допомоги. Крайні важких немає невідкладних станів або ургентних ситуацій, як ми називаємо в медицині, які потребують негайного. Без сумніву, є дехто в доброму чи задовільному стані, дехто в не зовсім задовільному стані, який буде потребувати більш інтенсивного лікування. Кожен з них поступив до нас з підвищеним артеріальним тиском. Про самопочуття і свої плани нашим журналістам у лікарні розповіли вже колишні політв'язні Володимир Балух і Микола Карпюк. Ніхто нас шиї звідси не гонить, все роблять по максимуму. Сьогодні не було жодної хвилини. Були обстеження, всілякі, все нормально, все отлично. Незрозуміло, ще навіть не дійшло до серця. Я думаю, згодом це все відбудеться. Ви в кого не спитали, ніхто вам не скаже, що там вже якісь перші емоції вляглись. І чи вони були взагалі, це більше такий наваждення, сон якийсь. То все гаразд, здоров'ям. Найбільше дісталось не мені, а Станіславу Клиху. Я от подивився за ці дні на вас, на моїх співвітчизників. У мене до вас колосальна любов, у мене за вас колосальна гордість. Я відчуваю гордість за те і завжди дякував Отцю Святому за те, що я маю честь називатися українцем, що він мене родив українцем. Тим часом 24 українських моряки, яких також повернули з полону, проходять лікування в головному військовому клінічному шпиталі. Сьогодні обхід колишніх бранців провів начальник шпиталю, повідомляє Міноборони. За його словами, стан здоров'я колишніх військовополонених моряків задовільний, однак їм усім знадобиться час на психологічну реабілітацію, тому окрім лікарів з хлопцями працюватимуть психологи і військовий капелан.